сестри, сьогодні православний світ звершує пам'ять 40 севастійських мучеників, які за часів імператора Ліцинія були замучені за віру в Христа. Це свято є надзвичайно торжественним і для православних України надзвичайно важливим. З дитинства пам'ятаю це свято, коли люди збиралися йти до храму і говорили, завтра ж свято 40 мучеників, треба обов'язково йти до храму. І, напевно, в цьому є якийсь великий зміст святкувати це свято у наших храмах. Тому що, проживаючи в перші християнські часи, це перші століття, християни були гнані і переслідувані. І ось оці 40 воїнів, 40 мучеників, які стали на захист віри Христової, а вже в ті часи віра поширювалась не тільки серед простих християн, але й серед воїнів. І ось ці 40 людей відмовилися поклонитися язичницьким богам. Вони не відреклися від віри і жорстоко були замучені стоянням у Севастійському озері в холодній воді. Цілу ніч вони там пробули і замерзли там. А на березі топилася баня, ішов дим, і їм запропонували вибрати. Хто хоче спасти своє життя, ідіть туди до бані, там зігрієтесь і спасете своє життя. Але ніхто з них не похитнувся, тільки один захотів спасти своє життя і побіг до цієї бані. Але він по дорозі упав і помер насмерть. Побачивши це, один із їхніх керівників цих воїнів пішов і замістив того воїна, який зрікся Христа. Увірував і став серед цих воїнів і загинув з ними. Вони загинули у Севастійському озері, але потім віруючі люди зібрали ці кості і зберігають у деяких храмах, можливо, і донині. Яка їх доля, важко сказати. Але саме головне, що ми повинні з цього зробити висновок, яка віра була і яка відданість була Христу. Відданість Христу, не дивлячись на те, що імператор, цар держави, який тоді царював, їх змушував покаятися і відректися. Вони не відреклися від Христа, показали свою мужність, віддаючи життя за Христа. Це вияв великої любові до Бога. Це вияв і виконання тієї найбільшої, найвищої заповіді, яку Господь дав нам, без якої взагалі нічого не може відбутися і людина не може спастися. Це любов до Бога і любов до ближнього. У цих до святих 40 мучеників завжди моляться от в таких ситуаціях, яка сьогодні спіткала нас. Тому що мученики возносять молитву за наше воїнство, за наших братів, сестер, які, виявляючи свою безмежну любов до України, до ближніх своїх, захищають сьогодні її. І ось десь мені хтось сказав таку думку, що любов до України – це спадкове. Любов до України не мине ніколи, не можна її здолати. Тому, браті і сестри, будьте певні, якщо ми будемо разом, будемо любити один одного, будемо пліч-опліч стояти проти цього, не хочеться сказати, християнського народу, агресора цього, який так знищує все українське, наші міста. І повторю слова, які я почув на проповіді, що це є народ, батюшка забув, це є деградована біомаса. Тому що якби люди мали мозги, якби вони були православними, чи робили б вони таке, що творять вони на нашій землі? А ще скажу, браті і сестри, найбільше
вражає те, що їхні люди вже сьогодні говорять, ви ще згадаєте Маріуполь, ви ще згадаєте театр. Тобто вони вважають, що це ми, українці, розбомбили Маріуполь і розбомбили театр, і це видаємо, що це вони. Яка лож? А хто батько лжі? Диявол. Як подивитися з точки зору богослів'я, це є диявольська нація. Це є нація, яка взагалі відкидає Бога. Сам патріарх їх благословляє вбивати, благословляє зброю, іти на Україну, будучи предстоятелем мільйонів наших українців, які сьогодні ще не розуміють, кому вони служать, кому вони моляться. Вони моляться знову ж тому, який вбиває нашу націю, який благословляє вбивати нашу націю, лжепатріарха, цього диявола Кирила. Це не є церква, це секта, браття і сестри. З того часу, коли вони зреклися Вселенського патріарха, вони стали розкольниками і сектою. То чи є розум у наших людей сьогодні підтримувати цю церкву, відносити останні копійки туди, щоб вони зброю там купляли? І так далі, і так далі. Тому, браття і сестри, дуже важливо нам бути єдиними, дуже важливо протистояти разом, допомагати один одному, і перемога буде за нами. Воскресіння настане. Сьогодні ми йдемо всі на Голгофу. Голгофа тяжка. Згадаємо, як Христос йшов на Голгофу. Як важко йому було, він смерть перетерпів і все. Але Воскресіння настало. Так точно і ми. Ми пройдемо цей шлях, ми зійдемо, подолаємо цю Голгофу і переможемо.